Кіно під зорями. Дніпро долучився до кінофестивалю «Відкрита ніч. Дубль 20». Фестиваль проводиться з 1997 року та популяризує стрічки молодих українських режисерів. Цього року в програму ввійшли документальні, ігрові та анімаційні короткометражки. Загалом 21 стрічка конкурсної програми та 5 позаконкурсних. Також за сприяння Національного центру Олександра Довженка показали ретроспективу кращих фільмів минулих років. Учасників фестивалю визначали на конкурсній основі, а переможців обрали глядачі. Гран-при отримав фільм Марії Пономарьової «Чапля», а приз глядацьких симпатій – стрічка Ярославни Гузар «Віддача». Цього року до фестивалю долучилось близько 70 майданчиків України та світу. Вітчизняні стрічки дивились в 9 країнах, в числі яких Німеччина, Польща, Молдова та Португалія. Також трансляція відбулася в зоні АТО. В Дніпрі кіно дивилися під відкритим небом на локації «Сцена» в парку Шевченка. Это один из немногих фестивалей, если не единственный, который пропагандирует именно украинское кино. Его цель в том, чтобы рассказать о молодых режиссерах, показать их работы. Я очень заинтересована в хорошем кинематографе, особенно мне интересно, как это происходит в Украине. Мне очень нравится, что сегодня будут показывать украинское кино. И вообще открытый воздух, много людей, я собрала своих знакомых, мы все пришли, и это очень здорово.